Доброго дня, шановні глядачі! Я продовжую читати вам твори з своєї книжки «Маленькі історії». Сьогодні у нас твір про жіночу конкуренцію. Це може бути і конкуренція між двома жінками за одного чоловіка. Це може бути і конкуренція між мамою і невісткою. Весна. У мене ніколи не буває підсніжників. Я вію холодом і морозом. Птахи тікають у теплі краї, а хто залишився, не сховався, замерзають від мого крижаного подиху. І не можу інакше, не можу без холоду, я зима. Люта і завірюшна, холодна, стара і зовсім не потрібна у березневу пору. Закутана у подрану хустинку, яку ще пачерка огорталась, шукаючи підсніжники. А та інша. Посміхалася квітами, саме тими підсніжниками. І прикладала пальчик до вуст. Струнка біла, немов банально берізка, але ж і була такою. Ніжно клала свої долоні на спідницю і ходила ніжками по твоїх полях. Ти нідним павутинням огортала тебе, а на мене з вампірячим оскалом дивилася, як павук на жертву. Тобі ж вона заглядала у рота і дихала в шию, адже ти – літо. Усі бачили, як ти, тримаючи її за руку, тікав від холоду і гніву. Усі знали, що тебе породила моя хуртовина. Кутали сніги і вирісти у покритті сніжинками, віконними візерунками колисці. Грався кришталем бурульок і дмухав на діамантові зорі, що танцювали над твоєю колискою. Ми разом дивилися, як Солоха крала місяця і повертала його до прибуття Діда Мороза на оленях. Як не дивно, але такі різні зима і літо, ми завжди були разом. Скільки існував світ? А тепер ти тікаєш. Тікаєш із нею, моїми холодними озерами, покритими сльозами і кришталем. Очі не витримали. Крига ламалася від болю, і палючими гейзерами кипіла догори вода. Розлилося море, і танули сніги. Дерева вбиралися весільне вбрання. А з колись холодної землі народжувалась зелена соковита трава. Подекуди гніздилась занедекуль баба. Теплий вітерець обіймав моє серце, і ти взяв мене за руку. А я здивилась і заплакала весняним дощем від щастя. Виявляється, я і є весна. У мене є підсніжники, а та павукоподібна хіба була колись? Адже я з ним. Ми завжди були разом. Скільки існував світ? Цей твір мені взагалі нагадав фільм «Любов і голубі». Я вів їй. Всю душу виворачую. А я Анна? Напишіть у коментарях, чи стикались ви колись з конкуренцією, як ви до неї ставитесь. Підписуйтесь на канал, нажимайте пальчик догори. До нових зустрічей!